Загальноосвітня школа у прифронтовому Золотому 4 працює у звичайному режимі. Про це телефоном розповів голова Луганської облдержадміністрації Сергій Гайдай. 36 учнів відсьогодні на канікулах. Я можу вам просто гарантовано сказати, що це працююча школа, це по-перше. Там дійсно вчаться діти, це по-друге. А стосовно фотографії, що нібито вчителі були на якихось мітингах, ну дивіться, зараз цю інформацію перевіряють. Можу вже сказати, що на сьогоднішній момент одна вчителька 100% не співпадає з тою фотографією, тому що вона там не була в той час, і там навіть по фотографії можна сказати, що там відрізняються люди. У суботу до цієї школи приїздив президент Володимир Зеленський. Там він поспілкувався з вчителями. Після оприлюднення фото з зустрічі користувачі мережі звернули увагу, що згідно інформації про реєстраційні дані, такий навчальний заклад наразі не працює. Школа існує, існує з 2000 року. Ми потрапили до цієї будівлі 13 листопада 2017 року. Її перейменували як філію. Тепер ми називаємося Золотіська філія перших-других ступенів номер 7 опорного навчального закладу Золотіська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 5